І ми наполягаємо, що парламент на цьому тижні розглянув ініційовані з нами зміни до Конституції, щоб визнати, що головним в українському селі є фермер. Президент Порошенко хвалиться інвестиціями в аграрний сектор. Подивіться, що то за інвестиції. Араби купили агрокомплекс «Мрія», який нагромадив банк землі. Вони його купили з однієї причини, бо там 300 тисяч гектарів землі. Купили пакет акцій агрохолдингу за 200 мільйонів доларів. Тобто 300 тисяч гектарів землі оцінили дешевше тисячі доларів за гектар. Це інвестиції? Отак розпродають цю країну, коли хтось інший переможе на президентських виборах, а не Ляшко. І прийдуть араби, прийдуть інші наші двоюрідні, троюрідні брати. І господарем в українському селі буде не український фермер і не український селянин. Тому ми наполягаємо, щоб на цьому тижні одночасно і членством НАТО розглянули наші зміни до Конституції, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Щоб дати фермерам бути господарями на своїй землі. Одночасно повернення спецрежиму оподаткування ПДВ. Уряд хвалиться, 6 мільярдів гривень передбачили в бюджеті на наступний рік на підтримку фермерства. У цьому році 5 мільярдів гривень на підтримку фермерства. Тільки найдіть фермерів, які отримали цю підтримку. Усі гроші йдуть олігархам. Немає ні одного фермера, який отримує підтримку держави. Тому що спецрежим оподаткування ПДВ забрали, виписали штучний порядок використання коштів, який дає можливість тільки олігархам отримувати дотації, а нормальному фермеру, селянину, щоб отримати дотацію від держави чи компенсацію вартості сільгосптехніки, треба чемодан грошей нести хабарі.